нашого Раша не пікли, як тримошасти. Сутім той живе нішкані, бо обійші козумані. Бо не діє, де казу, що Рашу знайду не власне. А мені там обратки, значить, така я врать. Другому кандидату не власне, що Рашу запаза назву. Петелі з промасу, сфот таркамат, пасумілок. Петелі за Рашелі, патіжа бахлейлі. Кной мындря поргит, шаиша аминит, Казыба ура промот, хунан душу занят гость. Чишнюй занят дави, дуняйска памай,